Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми розглянемо важливий аспект розробки програмного забезпечення – документацію по тестуванню. Дозвольте мені представити вам план презентації. Ви почуєте відповідь на наступні питання. Що таке документація для тестування? Яку роль вона відіграє у процесі розробки програмного забезпечення? Як документація полегшує процес тестування? Як вона сприяє спільній роботі команди? А також, які бувають основні типи документації та їх ролі, тест-кейси, тест-плани, тестові сценарії, звіти про тестування, чек-листи, звіти про дефекти та вимоги, як кожен з них відіграє важливу роль у процесі тестування, коли документації може бути занадто багато, а також, як отримати найкращі результати від документації. Нашою метою є розуміння важливості документації для тестування програмного забезпечення та ознайомлення з її концепцією для подальшого розвитку в цій галузі. Для початку дамо визначення, що таке документація для тестування. Це сукупність документів, які створюються та використовуються під час фази тестування програмного забезпечення. Ця документація має на меті забезпечити систематизацію та контроль усіх аспектів тестового процесу, починаючи від планування тестування, закінчуючи аналізом результатів. Документація для тестування позбавляє плутанини, пов'язаної з етапом тестування вашого програмного продукту. Команди тестування розуміють, що потрібно тестувати, і мають доступ до докладних планів того, як тестування має бути виконано. Документація для тестування економить час, чітко висвітлюючи завдання, які повинні бути виконані інженерами, аналітиками та іншими. Вона запобігає тому, щоб тестування вимагало більше ресурсів, ніж це потрібно, а тестувальники витрачають менше часу, покращуючи загальну ефективність тестування. Завдяки документації у вас є запис про зміни, які були внесені в ваше програмне забезпечення та будь-які помилки, які виникли, а нові члени вашої команди можуть швидко зорієнтуватися в етапі тестування, маючи доступ до комплексної документації. Також клієнти можуть вимагати документацію для тестування для успішного завершення проєкту з розробки програмного забезпечення. Основні типи документації та їх ролі. Перший – тест-кейс. Це детальний опис кроків, які тестувальник повинен виконати для оцінки функціональності певного продукту, включаючи критерії для успішного проходження тесту. Тест-кейси призводять до стандартизації для різних тестувальників, які виконують один і той самий тест. Для кращого розуміння давайте розглянемо приклад тест-кейсу для веб-додатку. Опис тесту. Перевірка функціональності форми реєстрації нового користувача. Кроки. Відкрити веб-додаток. Знайти, натиснути кнопку реєстрації і так далі. Очікувані результати – це після натискання кнопки «Зареєструватися» система має відобразити повідомлення про успішну реєстрацію. У базі даних має з'явитися новий запис з даними зареєстрованого користувача. Тест-план – це комплексний огляд усіх дій, пов'язаних з етапом тестування циклу розробки програмного забезпечення. Він включає обсяг тестування, розклад і ресурси. Класичний детальний тест-план займає від кількох сторінок до кількох десятків сторінок, але при цьому його загальна структура завжди зберігається. Як правило, тест-план має наступну структуру. На першій сторінці – шапка, логотип, назва тест-плану, версія тест-плану, рік. На другій – історія документу, яка представляє собою таблицю змін. Ця таблиця містить стовпці, дата, версія, опис, автор. Третя сторінка – це зміст тест-плану. Четверта сторінка і далі – це вступ, види тестування, операційні системи, функціонал додатка, критерії початку тестування і так далі. І передостання сторінка – це скільки людину годин планується на різних етапах. Дата початку та закінчення, наприклад, на виконання тестів, на аналіз тестування, на звіти. І остання сторінка – це висновки та рекомендації. Також в тест-план можуть входити такі дані. Це команда виконавців, контактні дані, життєвий цикл бага, ризики тестування, посилання на документи, розклад, обов'язки. І про інші типи документації та їх ролі. Це тестовий сценарій. Він чітко описує кілька методів тестування програмного забезпечення, що призводить до розробки окремих тест-кейсів. Він включає визначення того, як користувач може неправильно використовувати систему та планування тестів для таких сценаріїв. Звіт про тестування – це запис стану кожного тест-кейсу, який був запущений, щоб ви могли переглядати результат кожного тесту. Звіт про тестування надає загальний огляд всіх тестових дій, які були виконані, в той час як звіт про дефекти реєструє будь-яку особливість в програмному забезпеченні, яка не працює так, як очікувалось. Дехто плутає тест-кейс і чек-лист, однак це дві різні підходи до тестування. Тест-кейс являє собою детальну послідовність дій з даними, кроками та очікуваним результатом, а чек-лист дає стислу вказівку на те, що потрібно перевірити без деталей і кроків. Звіт про дефекти.
Один з основних завдань тестувальника – це пошук помилок у програмного забезпечення. І звіт про дефекти є журналом будь-яких виявлених помилок разом із способом їх відтворення. А він включає деталі про вплив помилки на систему та рекомендації щодо її пріоритету. І остання – це вимоги. Також відомо як технічне завдання – це повний опис функцій і можливостей програмного забезпечення, яке будується для забезпечення повної інформації всіх команд. Коли може бути занадто багато документації? Обговоримо сценарій, коли надто багато документації може бути проблемою. По-перше, її обслуговування може займати багато часу, який міг би бути витрачений на інші завдання і більш критичні для розробки програмного забезпечення. Також члени вашої команди тестування можуть бути не найкращими написанням документації, що робить її важкою для використання тестувальниками і впливає на використання документації. А застаріла документація може спричинити плутанину серед команди тестування і уповільнити процес розробки програмного забезпечення. А також неточності можуть привести до помилок і втрати віри до вашої команди тестування, яка намагається виконати свої обов'язки без відповідної документації. І врешті-решт вартість створення та підтримки документації для тестування може переважити її вартість в організації, особливо якщо команда використовує її здебільшого вкрай обмежено. Краще практики для написання документації. Перше, це використовуйте систему бази знань як єдине джерело правди. Потрібно, щоб ваша документація для тестування зберігалась в одному місці, щоб кожен член команди знав, де знаходяться ваші документи, не витрачаючи час на пошук. Оновлюйте свою документацію відповідно до зміни вимог. Потрібно сказати, що вимоги для програмного продукту постійно змінюються, тому вам слід тримати вашу документацію відповідно до цих змін, щоб точно відображати стан програмного забезпечення. Тримайте свою документацію конфіденційною для захисту інформації. Перевагою використання спеціального програмного забезпечення бази знань є те, що ви можете зберігати вашу документацію конфіденційно, обмежуючи доступ лише для вашої команди. Високий рівень безпеки гарантує, що жодна несанкціонована сторона не отримає доступ до ваших документів. Навчайте свою команду важливості документації для тестування. Документація буде працювати в команді лише тоді, коли всі, хто бере участь, розуміють важливість документування їх діяльності. Регулярно обстежуйте вашу документацію для відповідності. Ви досягнете кращих результатів, коли видаляєте документи, які вже не є корисними, щоб ваша команда тестування та інші зацікавлені сторони отримали максимальну користь від документації. Документуйте лише те, що безпосередньо пов'язано з вашою тестовою діяльністю. Дотримуйтеся стилістичного керівництва для забезпечення консистентності документації. Використовуйте систему контролю версій для відстеження документації. Висновки. Ми визначили роль документації у тестуванні та розглянули різні типи, такі як тест-кейси, плани та інше. Як ми обговорили, ефективна документація для тестування є важливою для успішного тестування програмного забезпечення, але важливо зберігати баланс і не переходити межі. Зараз зростаюча роль штучного інтелекту може вплинути на ведення документації, дозволяючи автоматизовано аналізувати та генерувати звіти на основі великих обсягів даних. Це може полегшити рутинні завдання та зробити документацію більш адаптивною. Дякую за увагу!